Доброго дня. Перед вами кутові шліфмашини Bosch, простонародні болгарки. Це тільки професійна серія, тому що я в процесі і прокату, і роботи. Ті, що професійно люди працюють, обов'язково тільки професійна серія. Вона не гріється на протязі роботи і довго служить. Давайте по порядку. Сама молода модель. Сама менш потужність 750 Вт на Bosch GWS 750. Вона найтонша, найменша. Дуже зручно працювати довгий час. Регулювання обертів немає. Слідуюча модель універсальна іде 850CE. Це найбільш популярна модель. Дозволяє не тільки працювати, як щось різати метал, або щось, а ще й шліфувати, тому що є, можна регулювати оберти. Ці моделі випускаються в Китаї. Bosch на рідному заводу Bosch. Решта моделей випускаються в Німеччині. Ну, звісно, вже тисть, якщо подивитися кіловатна, вона вже буде значно більше по об'єму. 1100 ще більше по об'єму. Універсальна, середня і найбільш продаваємо це Bosch Professional 1325CE. Є регулювання обертів. Вона дозволяє не тільки різати метал, а і різати бетон. Ну, взагалі-то краще для бетону, якщо брати, не універсальна, а для різки бетону, найбільш краще підходить 15-125 CE. І дуже зручно тримати, дуже зручно включати і виключати. Ну, мені дуже подобається ця модель. Вона відрізняється тим, що Bosch написана, видав, ну, тобто, скажімо так, виглядають букви Bosch інакше. Тобто не наклейка, а штамповка. Там, чим вони принципово відрізняються? Принципово відрізняються кріпленням. Якщо ви подивитесь, кріплення у 850-й маленьке, а у 1000-ї вже, ну, значно більше. На це кріплення підходять ось такі кожухи, за допомогою яких можна різати бетон. Цим кожухом, якщо це буде маленький штроборіз. Крім для шліфовки з пилососа, можна застосовувати ось такі кожухи. Вони також кріпляться, підключається пилосос. І можна без пилу шліфувати. Ну, звісно, я чисто китайців, або скіл який китайський, не беру до уваги. Подивіться, тут 800 Вт, а об'єм у неї, ну, дуже незручно тримати, а об'єм більший, ніж у 1100. Ну, найбільший з цих болгарок. Тому китайці, і вони працюють, але тільки для домашнього використання. Вони також перегріваються. Ну, от, в принципі, і все. Так що вибирайте, купляйте, дивіться, що потрібно. Якщо треба різати бетон, мінімум 13-125, максимум 19-125. Всього найкращого. До побачення.